Система електронних закупівель запрацювала в Міністерстві оборони України. За словами авторів проекту, це дасть можливість економити кошти та слідкувати за прозорістю проведення торгів. Ми сьогодні раді говорити про те, що Міністерство оборони перше і поки що єдине в Україні, яке офіційно впровадило тотальні електронні закупівлі за тиловим напрямом. Це означає, що все, що закуповуватиметься за нагальною потребою, яку визначає Генеральний штаб, все це буде відбуватись на електронній платформі. Даний проект впроваджується за сприянням Міністерства економічного розвитку і торгівлі та волонтерського десанту Міноборони. Оголошення про всі процедури по речовому забезпеченню, харчовому, послугах з харчування, пально-мастильних матеріалах і по медичному майну, вони будуть публікуватися на 6 вже майданчиках, які працюють в рамках системи електронних державних закупівель «Прозоро». Вони будуть публікуватися на сайті Міністерства оборони, вони будуть розсилатися виробникам, які за час тестового періоду реєструвалися в базі, яку ми створювали, і реєструються далі, продовжують. На експерименти з впровадження цієї системи в Міноборони не витратили жодної копійки державних коштів. Ірина Монастирська, Володимир Стройков, час ЧЕ.